Іспанець Вісенте Апарісіо народився сліпим на одне око, та тим не менш був вірним болівальником футбольного клубу «Валенсія». Коли йому виповнилось 54, він осліп остаточно, але до самої смерті не пропустив жодного матчу улюбленої команди. Цьогоріч Валенції виповнилося 100 років. Гравці команди вшанували найвірнішого зі своїх вболівальників, встановивши йому пам'ятник. Тепер 164-те крісло на 15-му ряду стадіону Местальї зайнято назавжди. Адже саме там з'явилася статуя Вісенте Апарісіо. Клуб офіційно заявив, що ця статуя присвячується всім фанатам, які протягом сторіччя вболівали за Валенцію. Тепер крісло під номером 164 навічно стане символом для всіх прихильників футболу.